Слава Господу! Вітаю вас, дорогі друзі! Вітаю вас, благословений третій потік! Сідайте, будь ласка! Щиро дякую, група прославлення, усі, хто сьогодні служить. Мені дуже приємно бути учасником цього служіння. Вітаю усіх присутніх прямо тут, на третьому потоці. Вітаю усіх, хто буде дивитися це служіння в записі. І хотів би одразу сказати, що хоча формат служіння у нас на третьому потоці молодіжний, але теми розмов абсолютно дорослі. Мені сьогодні хотілося би поговорити із вами і поділитися словом на тему, яку я назвав «Язикаті праведники». «Язикаті праведники». І, можливо, ви знаєте навіть кілька таких. Будь ласка, не дивіться зараз по сторонам. Тому що, коли людина зловить на собі ваш погляд, вона може подумати, що ви маєте на увазі саме її. Що я маю на увазі, друзі, коли кажу про «Язикаті праведників»? Напевно, тут варто одразу внести певну ясність. Чому ми говоримо про праведників? Тому що у Новому Заповіті слово «праведник» воно не означає людину, яка стала досконалою, яка стала ідеальною. Якщо ви думаєте, що праведник – це виключно ідеальна людина, тоді таких просто не існує. Біблія доволі чітко каже нам, що всі ми грішники. Усі ми по своїй природі, по своїй натурі, по нашим вродженим задаткам схильні до гріха. Ми тільки народжуємося у цей світ і одразу шукаємо того, що вигідно нам, що хочеться нам, і відстоюємо свої власні інтереси. Я нараз повторюю, що одне із перших слів, які кажуть діти, це не слово «візьми», а слово «яке, друзі?» «Дай». Я навіть не нагадую, що один мій знайомий казав, що його син, він вже від народження не просто казав «дай» і тягнув свою маленьку ручку, а він казав «айпай». Він навіть зразу знав, що він хоче отримати. Вся наша праведність, вся наша моральність, вся наша досконалість перед Богом, як забруднена одежа. У книзі пророка Ісаїя буквально так написано. Наша праведність, як одежа, яка замащена, забруднена, і ми самі не можемо її відіпрати. Саме тому добра новина полягає у звісті, що Господь Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб дарувати нам свою праведність. Він єдиний, хто жодного разу не помилився, хто жодного разу не згрішив. І сьогодні ми стаємо праведниками не по власним заслугам, а даром, як подарунок, приймаючи Його благодать. Просто тому, що він каже, ти не можеш відіпрати цю одежу, я тобі дам іншу, я тебе переодягну. І, можливо, ви звертали увагу, що коли в нашій церкві люди приймають водне хрещення, вони одягають білу одежу, вони переодягаються. Вони одягають одежу, яку не вони самі собі принесли, а яку ми їм даємо так символічно одягни те, що приготовлено для тебе. І навіть коли вони одягають цю білу одежу і хрестяться, то спів звучить, можливо, ви про це навіть не замислювалися, але це біблійні слова. Усі, хто у Христа хрестилися, у Христа що? Зодягнулися. Ми не маємо своєї власної праведності. Наша праведність, вона як забруднена одежа, але Ісус дає нам свої чисті одежі. Даром, як подарунок, те, чого ми не заслужили. І тепер ми всі праведники. Недосконалі, не ідеальні, але праведники по статусу. Чи значить це, що ми ніде і ніколи більше не згрішимо? Ні, не значить. І скажу вам по секрету, згрішаємо і помиляємося, і навіть прийнявши праведність Христову, не раз уступаємося. І саме про це нам говорить апостол Яків в одному із, напевно, найбільш таких непростих і контроверсійних текстів Нового Заповіту і свого, зокрема, послання. Він говорить про те, що, друзі, ми всі багато згрішаємо. Праведники, які згрішають? Так, більше того. Він конкретизує і говорить про окрему сферу, в якій праведники згрішають по-особливому багато. Якщо ми подивимося зараз на екрани, я буду читати цей текст зі свого конспекту, то якраз тут і йде мова про це. У посланні до Якова в 3 розділі з 1 вірша сказано: «Брати мої», я б ще додав «і сестри», бо є не тільки язикаті праведники, але й язикаті праведниці. «Брати мої і сестри, хай не буде багато таких, які стають вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд. Адже всі ми багато грішимо». Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік. О, так, праведник – це не ідеал, це той, хто старається. І він каже, зверніть особливу увагу, щоб прагнути досконалості, зверніть увагу на слова. Коли хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати усе тіло. Ось і коням вкладаємо уздечку в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Він проводить таку паралель. Він каже, те, що знаходиться в роті, в коня, керує всім його життям, всім його тілом, западає напрямок.
і проводить паралель. Те, що знаходиться у тебе за зубами або в твоїй ротовій порожнині, може керувати твоїм життям, як уздечка вибирає напрям для коня. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном. Куди лише хоче стерновий, так само і язик, хоч і малий орган, але дуже хвалиться. Стерно, або, простіше кажучи, сучасною мовою, штурвал на кораблі, чи він є великий, але навіть величезний титан, як управлявся маленьким штурвалом. Маленький штурвал задає курс кораблю, маленький язик може задати курс твоєму життю. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкується. Вони освоєні людською природою. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої і сестри, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Чи може, брати мої, смоківниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І далі він продовжує цю тему, розвиває її в продовження розділу. Я ж хотів би, щоб ми просто ще раз констатували. Хто такий праведник? Це вчорашній грішник, прощений Богом, який старається жити відповідно до нових стандартів. Зокрема, і в тому, що і як він говорить. Але, як каже апостол, навіть багато праведників мають проблеми з органом, який називається язик. Вони вже праведні, але ще язикаті. Друзі, про що би хотів би сьогодні поговорити? Я хотів би сьогодні, знаючи, що, напевно, для відвідувачів третього потоку ця тема не надто актуальна, але, тим не менше, хотів би ризикнути і поговорити з вами про деякі, не всі, звичайно, бо їх багато, але про деякі гріхи, пов'язані із нашим язиком. Хотів би, щоб ми подивилися на кілька гріхів, пов'язаних із нашими устами, і спробували розібратися, а як же з цим бути? Перша група гріхів, на які ми поглянемо, більш відома нам за своїми старослов'янськими назвами. Зокрема, у синодальному перекладі вони звучать так. Це сквернослів'я, пустослів'я і сміхотворство. Хто з вас чув ці слова? Сквернослів'я, пустослів'я, сміхотворство. А ці три поняття, вони також зустрічаються разом в одному вірші. І в українському перекладі навіть точніше передано суть кожного з них. Єфесянам 5 розділ, 4 вірш, там, де в синодальному стоїть сквернослів'я, пустослів'я і сміхотворство, в сучасному українському перекладі сказано: «І безсоромність, і пусті балачки, чи грубі жарти, вони недоречні, але найкраще – подяка». Потримайте, будь ласка, цей текст на екрані, тому що ми зараз попробуємо розібратися, а що ж мається на увазі. Що таке сквернослів'я? Сквернослів'я, або, як сказано українською, безсоромність – це грецьке слово «есхротіс», яке буквально означає непристойність. Воно буквально означає неподобство. Сьогодні ми звикли інтерпретувати це як нецензурну лайку, як те, що в народі, простіше кажучи, називається матюками. І ми знаємо, що більшість із цих слів, або з цієї, так ще й називають, обсценної лексики, пов'язані або з назвами статевих органів, або з якимись непристойними речами, або тими речами, які пов'язані з інтимними стосунками. І, як правило, це речі, які, коли ми говоримо, зокрема, про певні органи в нашому тілі, в нормі покриваються одягом, не виставляються на показ. І коли хтось буде ходити і махати ними на показ, показувати це все, то ми подумаємо, що треба визивати поліцію і цю людину відправляти на лікування. Тим не менше, коли мова йде про слова, я не раз зустрічав, що, здавалося б, цілком адекватні люди вживають назви, причому непристойні назви своїх статевих органів через слово і думають, що це норма. Тобто демонструвати це явно, будь ласка, прямий квиток у психіатричну лікарню. Але говорити про це треба, воно не треба, через слово вживати ці слова для багатьох людей стало нормою і стало чимось прийнятним. Мені здається, що це якесь викривлення. Проблема цього викривлення навіть не у тому, що ці слова, вони культурно непристойні в нормальному товаристві. Мова навіть іде про інше. Стоїть питання про певні внутрішні обмеження.
що я вважаю нормальним, а що вважаю ненормальним. Про здорову сором'язливість. Про те, що ця сором'язливість, вона має бути, як я вже сказав, і в зовнішньому вигляді. І хай Господь нас боронить від того, щоб ми в фізичному своєму, фізіологічному вигляді виставляли на показ те, що виставляти не треба, і те, що належить виключно в шлюбі чоловікові і дружині за закритими дверима спальні. В цьому полягає здорова сором'язливість в одязі, наприклад. Але має бути і здорова сором'язливість в словах. Ті речі, які мають залишатися не достоянням общественності, як то кажуть, а мають залишатися виключно для медичних термінів, виключно для вивчення анатомії. І коли це звучить постійно, тим більше в такій грубій і непристойній формі, очевидно, що цим не окей. Ви скажете, добре, ну, ти говориш в церкві про непристойні слова, ми тут зібралися всі християни, у нас тут все гаразд, у нас тут все окей. Повірте, я слухаю сповіді, і інколи те, що виглядає зовні, дуже нормально, коли люди сваряться, коли люди конфліктують, раптово вискакує з їхніх уст, і вони ловлять себе на тому, почекай, а я точно християнин? А звідки тоді це слово взялося в моєму розумі, звідки воно взялося в моєму серці і яким чином воно проскочило через мої уста? Друге, про що тут йде мова, це пустослів'я. Пустослів'я або пусті балачки, в оригіналі грецьке слово морологія, буквально це нерозумна або пуста мова, мова порожня, мова безплідна. Простіше кажучи, ляпання язиком. Коли сказав, а на що це сказав? А воно треба було це казати, чи не треба було? Спочатку просто мелеш язиком, а потім дивишся і сказав щось таке, що ранило когось, принизило когось, видав якусь таємницю, яку не потрібно було озвучувати, і так далі. Як сказав один мудрий чоловік, коли ти говориш, ми не говоримо про сквернослів'я зараз, ми говоримо про нормальні речі, але коли ти говориш, хай твої слова будуть кращими, ніж твоє мовчання. Тобто говори тільки тоді, коли мовчання є вже невиправданим. Тобто, якщо промовчати краще, тоді не говори. Коли ти говориш, хай твої слова будуть кращими за твоє мовчання. Біблія вчить нас, в псалмах написано, що слова Господні, як переплавлене срібло. Я так почав думати над цим. Тобто, коли Бог щось говорить, воно таке переплавлено, що там немає ніякого домішку, там немає нічого зайвого, нічого лишнього. Перш ніж щось сказати, обдумай, переплав, проаналізуй. Не ляпай язиком просто, іншими словами говорить нам Слово Боже. В притчах і сказано, що серце мудрого обдумує свою відповідь, а серце нерозумного вибризкує її. Знаєте, буває, коли людина говорить, і дуже говорить активно, в неї слина бризкає з рота. Отак інколи і слова вилітають. Ти начебто не хочеш, щоб тебе щось бризкало, а воно саме собою вискакує. Треба говорити те, що думаєш. І сьогодні це стало модним, це стало популярним. І я за щирість, я за відвертість. Не потрібно брехати, не потрібно лукавити, треба говорити те, що думаєш. Але повірте, інколи треба думати, що говорити. Треба говорити те, що думаєш, і думати те, що говориш. Пустослів'я. Проблема з цієї групи номер два. І врешті сміхотворство. Або те, що український переклад передає як грубі жарти. Ви знаєте, мова тут не йде про будь-який гумор або сміх. Зрештою, сам Бог створив людину здатною сміятися. Сам Бог дав нам цю здібність. І я не знаю, чи ви звертали увагу, але у тварин цієї здібності немає. Звісно, ми всі скидаємо один одному час від часу картинки з котом, який так посміхається, якось так дуже дивно. І таке враження, що кіт сміється. Або з якоюсь собакою. Собаки-улибаки, знаєте, різні такі бувають. От, і от ви зараз посміхнулися, коли згадали про ці такі різного роду мемчики, які бродять інтернетом. Ми інколи можемо знайти в подобі звірів якісь такі нюанси, що показують, начебто ця тварина сміється. Але насправді в тварин немає почуття гумору. Тварини не сміються, сміються тільки люди. І для мене це стало свого роду таким, ну, цікавим спостереженням. Бог створив нас здатними сміятися. Те, що Бог заклав у нас, не може бути гріхом саме по собі. Але може бути не мудро використано, неправильно використано. Коли я підростав в доволі консервативній церкві, я не раз про це нагадую, я зіштовхувався з тим, що в нас взагалі не можна було жартувати. От коли я жартую часом на проповіді,
то мені інколи пишуть в коментарі, ти забагато жартуєш. А дехто пише, взагалі не жартуй. Взагалі, що це ти таке розказуєш, що люди посміхаються або навіть сміються? Я коли підростав, одним із улюблених таких фрагментів, який нам цитували, який нам говорили, можливо, навіть хтось із вас чув, що праведник, в російському перекладі, праведник єдва лі улибнеться. Мовляв, ну-ну-ну, єдва лі. Навіть не думай про те, що можна посміхатися. Знаєте, з цим текстом є декілька проблем. І я з цим в дитинстві дуже якось внутрішньо боровся, бо в мене почуття гумору, воно якось від народження так любило себе проявити. І я якось так стримував себе, і потім думаю, ну як же ж, ну часом аж хочеться засміятися, але ні, праведник едва ли улибнеться. В українському перекладі сказано, праведник ледве засміється, або вже в сучасному перекладі, розумний чоловік ледь всміхнеться. Я подумав, Господи, як з цим бути? І ось тут дві проблеми. Перша проблема, що ви не знайдете цього в своїх Бібліях. Тобто, чи є це в Біблії? Є. Але в більшості з вашої Біблії цього немає. Тому що це написано у второканонічній книзі мудрості Сіраха, яка не входить в канони 66 книг. Тому якщо хтось прийде до вас і скаже вам, праведник едва ли улибнеться, попросіть його, щоб він вам показав це і дайте йому Біблію. То в якій 66 книг. Тільки не кажіть, що я дав таку пораду, бо це така з мого боку може бути така певна уловка, певний такий лайфхак, але тим не менше. Це є в книзі «Мудрості Сіраха», це книга второканонічна, вона вважається сповненою гарних, добрих порад, але тим не менше в канон вона не війшла. Разом із тим, навіть при тому, що в книзі «Мудрості Сіраха» це дійсно гарна порада, і є частина християнських конфесій, які звертаються до цих второканонічних книг, і вони входять у канон із 77 книг Біблії, разом із тим, треба завжди дивитися трошки ширше, ніж просто вирваний кусочок. Знаєте, як повністю там сказано? Як я сказав, розумний чоловік трохи всміхнеться, або легко, або ледь всміхнеться. Дивіться, що сказано перед цим. Безумний у сміхові підносить свій голос, а розумний чоловік легко всміхнеться. Тобто там, в якій ситуації, де людина нерозумна, де людина безумна, буде реготати, розумний знижить плечима, всміхнеться і піде далі. Мова не йде про те, що посміхатись не можна. Мова не йде, що не можна пожартувати. Мова не йде, що не можна радіти. Мова не йде, що не можна веселитися. Мова йде про те, що в тих ситуаціях, де безумний надірве собі живота, розумний гляне і так, ну, якби посміхнувся та й пішов. Мова про інше. А що ж таке тоді сміхотворство? Або ось ці грубі жарти, як в українському дуже точно передано. В оригіналі, в грецькому, там стоїть слово «євтрапелія», яке буквально має значення грубості, вульгарності. Те, що російською мовою звучить як пошлость. Я навіть не знаю, яке українське слово є відповідником для цього. Можливо, насмішки якісь, приниження, щось, знову ж таки, пов'язано з безсоромністю і непристойністю. І цікаво, що в цьому контексті це слово протиставляється іншому. Там в оригіналі йде гра слів. Якщо вам можна, покажіть, будь ласка, верніть, будь ласка, цей текст. Там протиставляється цьому, протиставляється цим грубим жартам подяка. І ось грубі жарти – це слово, яке звучить як євтрапелія, а подяка – це слово, яке звучить як євхаристія. Там іде гра слів. Євтрапелія, євхаристія. До речі, словом євхаристія часто називають причастя. Це євхаристія, подяка, буквально протиставляється грубим жартам. А яким способом? Так от, євтрапелія, якщо так подивитися в походження цього слова, оце єв, початок, звучить як добре, а трапелія – добре давати здачу. Тобто, хто такий той, хто грубо жартує? Він, якщо треба, ти краще до цієї людини не підходь, він так тобі вріже. Тобто, з цією людиною краще не зв'язуватися. Він добре дає словами своїми здачу. А євхаристія – це той, хто добре, єв – добре, а харистія – це той, хто добре віддає пошану, добре виявляє честь. І там іде така гра слів. Мені подобається, коли я узнаю, що при написанні Слова Божого, при написанні послань – відбувалися навіть такі тонкі, такі, можливо, малопомітні при перекладі нюанси. Він каже, замість євтрапелії займайтеся євхаристією. Замість того, щоб відточувати свої уста у словесних баталіях, де ви шукаєте, як парирувати випади один одного,
Шукайте, як виявити вдячність один одному. Шукайте, як виявити честь один одному. Шукайте, як виявити пошану один одному. Тобто мова не йде про смів, в принципі. І тут ми плавно підбираємося до найголовнішого, друзі. А як з цим всім бути? В Луки в 6 розділі, 45 віршем сказано: «Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста». Все починається не звідси, а звідси, я б ще навіть сказав би трошки звідси. Все починається з того, що наповнено всередині. Звідки таке трапляється? Щораз і вискочило якесь непристойне слово. Ти ж, здається, вже давно цих слів не вживав, ти вже забув, що це за слова. А воно раз і десь появилося всередині, а потім вискочило через уста. Звідки трапляється так, що ти починаєш молоти те, про що не думав, і ти не планував, і виходять якісь необдумані слова, пустослів'я? Чого жарти можуть бути грубими, і вони можуть бути вульгарними, і вони можуть бути недоречними? Як це все береться? Біблія каже, все просто. Значить, воно десь є таке всередині. Значить, ти не вичистив до кінця цього зі свого серця, зі свого мислення, зі свого розуму. Колись моя мама мені казала, Микола, синочок, запам'ятай, коли я у підлітковому віці теж боровся з різного роду, я пам'ятаю, тоді в мене це реально був виклик, я боровся з різного роду поганими словами, які десь в мене всередині бралися і потім із мене назовні вилазили. Знаєте, як один хлопчик, він дивився, як пастор цвяха забиває, і дивиться, а пастор повертається до нього і каже, тобі, напевно, цікаво, як треба забивати цвяха. Він каже, ні, мені цікаво, що скаже пастор, коли молотком по пальцю попаде. То сьогодні, на сьогоднішній день, можу засвідчити перед Богом, коли навіть це трапляється, у мене немає з цим проблем. Але в підлітковому віці, попадаючи молотком по пальцю, я інколи ловив себе на тому, що перша реакція дуже неадекватна. І ось моя мама мені казала, каже, запам'ятай, синку, якщо в загоні з овечками чорних овечок немає, вони звідти не повискакують. Американці про це кажуть ще так. Вони кажуть, garbage in, garbage out. Якщо сміття зайшло, то сміття вийде назовні. Все починається з внутрішньої начинки, з тим, чим наповнено твоє серце. Сквернослів'я. Де воно береться? Послухай, якщо ти знаходишся в компанії, де весь час матюкаються, хочеш ти того чи ні, воно буде проникати в твій розум, і воно в якийсь момент вискочить назовні з тебе. Пустослів'я. Утримуйся від спілкування, і сьогодні, я б навіть сказав би, від переписок, де ви просто ляпаєте язиками, інколи ляпаєте пальцями по клавішам, бо так теж можна, а інколи ляпаєте клавішами чи пальцями по клавішам, зображеними на екрані. Якщо воно пусте, воно не має ніякого сенсу, чим більше ти це робиш, тим більше воно проникає всередину тебе, і тим легше тобі буде це зробити наступного разу. Сміхотворство. Послухайте, не дивіться програм із грубим і непристойним гумором. Не дивіться стендапів із грубим і непристойним гумором. Ви навіть не помітите, як воно проникне всередину вас. І потім ви будете жартувати теж грубо і непристойно. Якщо ви дивитеся, як хтось принижує один одного, це буде сприйматися вами і поступово проникати всередину вас. І на якомусь етапі ваші фільтри відключаться, і те, що проникло всередину вас, вилізе назовні. Знаєте, просте відкриття, яке здається настільки очевидним, що його можна було б не говорити, але я все ж таки підкреслю. Інколи ми думаємо, що фільтрувати треба те, що проходить отут. Фільтрувати треба те, що проходить через уста. А насправді, значно важливіше фільтрувати те, що попадає в вуха, і те, що попадає в очі. І від того, як ти відфільтруєш інформацію, яка входить в тебе, відфільтруєш інформацію на вході, буде потім значно легше відфільтровувати інформацію на виході. Я пам'ятаю, буквально на минулому тижні в новинах проскочила така цікава подія. Я навіть здивувався, коли про це почув, бо ніколи не знав, що таке можливо. Виявляється, папуги теж можуть матюкатися. На минулому тижні в новинах на BBC проскочила інформація, що в одному графстві в Великобританії, графство Лінкольншир, в місцевому зоопарку папуги почали сильно матюкатися. І, значить, було спочатку 5 папуг, які матюкалися, і всі до них збиралися до кліток, і послухати, як вони матюкаються. Всі відвідувачі ходили по зоопарку, леви, слони, жирафи, то таке, дайте нам папуг, які матюкаються.
Вони приходили, ну ви знаєте, що папуги можуть говорити, запам'ятовувати якісь фрази. Вони приходили і до цих кліток дражнили цих папуг, і ці папуги їм розказували. Всі сміялися, знімали на телефони, але якось не дуже гарно, знаєте. Що вони зробили? Вони взяли цих 5 папуг і переселили їх в іншу частину зоопарку, щоб до них вже не добиралися, ізолювали їх. Але поруч з ними поселилися ще 3 папуги, тобто ці 5, і з ними поруч були 3. І, коротше, ці 5 повпливали на 3. Тепер в цьому зоопарку 8 папуг, які матюкаються. Вони понаучувалися. Це реально смішно. Але тепер вони не знають, що робити. Ну, це ж ви розумієте, це Великобританія, там же не можна просто взяти тварин і зварити з них папуг, як це правильно сказати, папужачий бульйон. Да? Там дуже уважно, там кажуть, ну, що краще людині щось погане зробити, як тварині. На Заході зараз дуже занепокоєні цими питаннями. І, ну, напевно, в цьому є якийсь сенс в увазі до будь-якої живої істоти. Але вони ж не можуть просто взяти десь і замкнути цих папуг. І вони вирішили, що зробити. От на минулому тижні геніальна ідея. Вони вирішили розбавити 8 матюкливих папуг і посадили в один вольєр 100 папуг, 92 пристойних і 8 тих, які матюкаються. Ідея полягає у тому, що ці будуть матюкатися, все одно вони будуть матюкатися, але ці 92 будуть говорити голосніше і будуть перекрикувати їх. І таким чином проблема вирішиться. І от вони прийшли до цього рішення, на минулому тижні була новина, аж на BBC, подумайте, була новина про рішення цієї проблеми. Я прочитав, посміявся. Тому що, як мені здається, не факт, що в цьому вольєрі через рік чи через два не появиться 100 матюкливих папуг. І ці 8 все-таки отравлять 92. Тож таке діло, що, як то кажуть, дурне діло не хитре. Передається дуже швидко. Ну, в мене друге питання виникло. Коли я прочитав цю новину, я подумав, от мені цікаво, а хто навчив цих 8, ну, а спочатку тих 5, хто їх навчив? Я не думаю, що це відвідувачі приходили, стояли біля цих вольєрів і казали, шановний папуга, я не знаю, яка там порода, там, какаду, наприклад, чи там ара, повторюй за мною. І папуга дивився і повторював. Я не думаю, що це відвідувачі їх навчили. Чомусь мені здається, що проблема не в папугах, і не у відвідувачах, а в працівниках зоопарку. І чомусь мені, друзі, здається, що ці працівники повторюють ці слова достатньо часто, що папуги, це чуючи достатньо часто, почали повторювати це самі. Я так задумався, а як часто треба це говорити, щоб папуга, слухаючи, він так часто це чув, що він це запам'ятав і почав це повторювати за тобою? Напевно, вони говорили ці слова, працівники зоопарку, значно частіше, ніж такі фрази, як, наприклад, «Доброго дня, вельмишановний», або «Ласкаво просимо до нашого зоопарку», або «Чи не будете ви так ласкаві?», «Чи можу я бути вам корисний?». Звідкись вони цього наслухалися? І проблема тут зовсім не в птах. Ви скажете, для чого ти це розказав? Дуже просто, друзі. Пояснюю. Папуга просто автоматично відтворює те, що він почув. Але якби можна було, щоб ви зараз повернулись до свого сусіда і сказали йому, але ти не папуга, ну не треба цього робити, бо це очевидно. Ти людина, ти не папуга, щоб просто автоматично видавати будь-яку лексику. Ти маєш фільтрувати, що ти чуєш. Ти маєш фільтрувати, що з тебе виходить. Другий мій пункт, це друга група проблем, пов'язаних із нашим язиком, це плітки, наклепки і лжесвідчення. І тут, ну, 100% молоді цих проблем немає. Ну, які плітки серед молоді? Ну, які наклепи один на одного? Які лжесвідчення? Це проблеми, якими страдають виключно бабусі на лавочках перед під'їздами. Правда чи ні? Давайте розберемося із цим поняттям. Що таке плітки? Російською мовою сплетні. Словник дає таке визначення. Плітка – це не підтверджена фактами чутка. Тобто ти точно не знаєш, так це чи не так, але ти щось почув і передаєш далі. Не завжди робиш це зі злим умислом. Інколи просто необдумано, але робиш. Наклеп, російською клєвіта, це коли ти точно знаєш, що це не так. Тобто плітка може бути так, може бути не так. Варто це передавати чи не варто, але ти передав. Почув, передав. Наклеп, ти точно знаєш, що це неправда. Но ти зі злим умислом це говориш. Тебе ця людина злить, вона тебе дратує, вона тобі чимось не подобається. І ти знаєш, що це не так, але ти говориш це про неї. А лжесвідчення, коли ти не просто говориш це поза очі, а ти публічно брешеш.
Тобто, отак як з Ісусом було, коли покликали лжесвідків, і його треба було засудити, прийшли люди, які почали розказувати те, чого він не казав, те, чого він не робив, і вони публічно при ньому це говорили. Я в житті з таким зустрічався, коли люди публічно говорили 100% неправду, і ти кажеш, чекай, ну це неправда. І тому лжесвідчення – це настільки серйозний гріх, бо він настільки нахабний, що лжесвідчення попало в 10 заповідей. На рівні з крадіжкою, на рівні з вбивством і так далі. І одна із заповідей звучить – не лжесвідкуй. Не говори нахабної, наглої неправди, звинувачуючи іншого, підставляючи іншого, і при тому знаючи, що інша людина може від цього сильно постраждати. Це поняття попало в 6 речей, які ненавидить Господь. Може, ви звертали увагу, в притчах сказано, що є речі, які Господь ненавидить. Одна із них – це лживий свідок, фальшивий свідок, який свідчить неправду і сіє чвари між братами. Ну, замітьте, всі ці речі йдуть по наростаючій. Спочатку плітка, просто неперевірена чутка, неперевірений факт. Так це чи не так? Ти спочатку просто розказуєш, не удостовіривши, що це правда. Якщо ти почав говорити, не знаючи, правда це чи неправда, рано чи пізно ти почнеш явно брехати. Це все йде по наклоні, по наростаючій, або, вірніше, по спадаючій. Потім, коли ти почав говорити про людину неправду поза очі, рано чи пізно ти скотишся до лжесвідчення, ти почнеш говорити неправду в очі. І рано чи пізно це буде ефект російської пропаганди. Вони брешуть і не червоніють. Говорять неправду, перекручують факти і скочуються в порушення цієї заповіді про лжесвідчення. Не знаю, друзі, чи є сенс дуже детально розказувати, чому це небезпечно. Чому небезпечно пліткувати? Ви знаєте, плітки, як ніщо інше, шкодять відносинам між людьми. Біблія каже нам, що лукава людина спричиняє сварки, а плітка сіє ворожнечу між друзями. Тобі хтось на когось наговорив, ти прислухався і почав думати, а може справді? Біблія каже, що плітки, вони як солодощі проникають всередину серця, як солодощі проникають в твої внутрішні. І ти, здається, ти нічого такого, ти не звернув увагу на цю інформацію, але вона десь просочилася всередину тебе, і ти вже на людину іншу дивишся, а може правда? І в мене були такі ситуації, коли одна людина сказала іншій про мене неперевірену інформацію, неправдиву інформацію, і та людина почала на мене вже дивитися прискіпливо, і потім будь-який факт, який підтверджував би цю теорію, він сприймався як підтвердження цієї теорії. Це було неправдою. Но коли ти вже заражений, коли ти вже отруєний, ти просто починаєш під свою теорію підбирати якісь підтвердження. І це шкодить відносно між людьми. Звісно, це шкодить тому, про кого пліткують. Коли про тебе пліткують, це тобі шкодить. Це псує твою репутацію, це псує твоє сприйняття в публічному просторі. Ти раптом помічаєш, що на тебе вже криво якось дивляться. Десь ти бачиш, що хтось шепчеться і при тобі не говорить, а десь відходять в сторону, щоб про це поговорити. І потім може з'ясуватися, що насправді все було не так. А як це назад відмотати все? Знаєте, є така стара притча про одного чоловіка, який постраждав від пліток, і перед ним прийшли вибачитися. І кажуть, слухай, ми хочемо попросити в тебе вибачення, ми про тебе таке і таке говорили. Він каже, добре, давайте вийдемо в поле. Він взяв подушку з пір'ям, вийшов в поле, розірвав цю подушку і почав розкидати пір'я. Пір'я почало розлітатися, вітер почав його розносити, і цей чоловік каже, будь ласка, позбирайте все це пір'я. А вони кажуть, як ми можемо його позбирати? Вітер вже його розніс. І він каже, отак і з вашими словами. Ви прийшли, вибачилися. А як можна відмотати назад ті слова, які ви про мене говорили, коли вітер вже їх порозносив? Слово, кажуть, не горобець, правда? Вилетить? Вже не спіймаєш. Репутація зіпсована. Хтось щось почав думати, хтось десь пустив це в серце. Це, звісно, шкодить жертві, про яку говорять. Але я вам скажу ще один момент. Ми інколи про це не думаємо, але це дуже шкодить людині, яка це говорить, бо це псує її серце. Це псує саму людину. І більше того, я не буду приводити ці місця писання, їх десятки в Біблії. Десятки місць писання, які говорять, що з людиною, яка робить ці речі, яка робить це тим більше підступно, зі злим умислом, зі злим наміром, буде судитися сам Бог і розбиратися сам Бог. Саме тому в 33-му псалмі є дуже класні слова, які мені дуже подобаються. Там написано так. Якою має бути людина, котра любить життя,
і хоче бачити щасливі дні. До речі, є тут такі люди, які люблять життя і хочуть бачити щасливі дні? Я думаю, що кожний абсолютно. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Нехай стримує. Знаєте, буквально, ми сьогодні говорили про уздечку в роті в коня. Що таке стримує? Це коли коню кажуть «Трррр! Стій, ти куди?» Хай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайся від зла і чини добро. Шукай миру і невтомно поривайся до нього. Стримуй свій язик, стримуй свої уста. Якщо до тебе прийшли і тобі про когось щось погане розказують, послухай, можеш навіть зупинити, буквально зупинити людину і сказати, я не хочу цього слухати. Я не буду присутнім при тому, коли когось обговорюють поза очі. Далі, якщо ти почув все-таки це, тобі не вдалося від цього уникнути, прийди до людини і перепитай. Прийди і скажи, відверто. Ну, от як би ти хотів, щоб з тобою поступили, коли про тебе говорять? Ти б хотів би, щоб до тебе прийшли і перепитали? Чи ти хотів би, щоб про тебе думали погано? Людину обговорюють, обсуждають. Прийди до самої людини і спитай. Не приймай участі в цих обговореннях, не передавай це далі, а краще прийди і спитай. Слухай, я таке чув. Скажи мені, будь ласка, це так чи не так? Друзі, в 99% випадків, коли я перепитував іншого, інформація спростовувалася. Мені показували якусь таку грань або якийсь такий кут зору, який повністю все демонстрував в іншому світлі. І якби я повірив, то я підпав би під серйозну спокусу. А так прийшов, перепитав, о, і в очах проясніло. І ти вже не думаєш про цю людину погано. Навпаки, між вами зросла довіра. Людина щось тобі пояснила. В деяких випадках було, слухай, я чув таке, людина опустила очі і каже, ну це правда, да, дійсно. Але при цьому всьому ти не думаєш про людину чогось вигаданого. Ти це з'ясував, ти це прояснив. І навіть якщо це правда, все одно прийди і перепитай. Знаєте, що часто люди кажуть? Вони часто кажуть, а якщо я піду і перепитаю, це ж я здам тих, хто це балакає? Друзі, я вам чесно скажу, якщо ви переживаєте, що ви когось здасте, ви не про те переживаєте. Ви захищаєте агресора, а не жертву пліток. Переживати треба не за ту людину, яка меле язиком. Переживайте за того, про кого це говорить. Бо якщо це неправда, то ви співучасник. Краще прийти і перепитати. Не обов'язково про цьому казати. Вася, Петя і Сережа про тебе таке балакають. Не обов'язково. Ви можете не казати, звідки ви це чули. Але просто для себе особисто уточніть. Я таке чув, це правда? Я чув, що ти дуже гордий, дуже заносиш носа. Деякі люди мені прямо говорять, вони кажуть, про нас говорять, що ми дуже горді, але при цьому з нами ніхто ні разу не поговорив і не зробив крок нам назустріч. Деякі люди кажуть, про нас говорять, щоб ми робили таке-таке. Це неправда, ми цього не робили, але воно вже десь запустилося і пішло. Я вам скажу, я про пасторів стільки всього чув, поки сам не став пастором. Про деяких конкретних людей, з якими я сьогодні працюю, я раніше стільки чув неправди. Значить, я чув, що той робить то, а той робить так. А ще, знаєте, про що часто пліткують? Про сердечні мотиви. А чого він так робить? Ми тобі почнемо жди, я тобі зараз розкажу. Тепер, якщо це неправда, окей. А якщо це навіть правда, послухай, то навіть якщо це правда, то для чого тобі говорити про це зі всіма на світі? Колись один американський пастор дав цю пораду, вона мені дуже сподобалася. Я її собі записав і стараюся на неї сам керуватися. Не говори, навіть якщо це правда, не говори про проблему з тими, хто не є частиною рішення цієї проблеми. О, це така хороша думка, що я її повторю ще раз. Не говори про проблему з тим, хто не є частиною рішення цієї проблеми. Недавно ми говорили з пастором Давидом. Я почав з ним чимось ділитися. І потім зупиняю, кажу, по-моєму, я говорю зараз дещо лишнє. Я говорю це з тобою, але ти не є частиною рішення цієї проблеми. Я думаю, що Давид пам'ятає цю ситуацію. Я зупинив сам себе. А чого я говорю про це з Давидом? Для чого Давидові знати мою точку зору про це, якщо він взагалі в цю ситуацію не задіяний? Він частина рішення? Ні. Для чого йому це знати? Нащо я отрую йому його сприйняття? Нащо я отрую його розум? При тому, що, як мені здавалося, я говорив абсолютно правду. Але є декілька таких відборів, або я називаю це 4 сита, через які можна пересіяти навіть правдиву інформацію. Що можна, покажіть, будь ласка, на екрані. Перше, чи треба це говорити? Ну, окей, це правда, але чи треба це говорити?
Слухайте, я вас дуже прошу, сфоткайте для себе. Поставте на екран свого телефону. Чи треба це говорити? Друге, чи, якщо треба, от треба, мені треба сказати це Давиду. От. То чи треба це сказати саме Давиду? Може це треба сказати, але не йому. Може мені зі Славиком треба про це краще поговорити, ніж обговорювати Славіка з Давидом, правда? Далі, якщо це треба сказати цій людині, то чи треба це сказати прямо зараз? Прямо зараз треба це сказати чи не треба? Може це час невідповідний? І врешті, якщо це треба сказати цій людині і прямо зараз, то в якій самій формі це сказати? Може я неправильно підберу інтонацію, неправильно підберу форму, перекручу якісь деталі і цим тільки зашкоджу. Друзі, мав би вже рухатися вперед, бо перед нами третій пункт, і в мене ще молитва за причастя, але мушу зупинитися трішечки і на тому, а що робити, коли пліткують про тебе? Коли ти став, як то кажуть, жертвою людської молви? Коли ти потрапив під обговорення? Коли твої кісточки крутять, бо їх хтось миє? Коли ти бачиш, що тебе вже сприймають не зовсім так, як тобі б хотілося. В першу чергу, дорогі жертви пліток, наклепів, наговорів, лжесвідчення, дозвольте вас привітати. Ви в дуже хорошій компанії. Про Йосипа так наговорювали, що його посадили у в'язницю. Про Даниїла так наговорювали, що він опинився в ямі з левами. Проти Мойсея пліткували Корей, Дафан і Авірон. Врешті-решт, Давид не раз пише в своїх псалмах про те, що про нього говорять погано, несправедливо, а Ісуса, як ми вже сьогодні згадували, не просто оговорили, а проти нього лжесвідкували прямо на суді. Як на це реагувати? Як із цим бути? Як до цього ставитися? По-перше, я думаю, є сенс замислитися, чи ми не дали для цього реальних підстав. Чи ми десь самі не допустили, що люди мають тепер привід так говорити або так думати. Може, дійсно, в цьому є якась доля правди. Як хтось зазначив, навіть самою неправдивою інформацією або самою безглуздою інформацією можна повестися як з жувальною гумкою, як з жувачкою. Щось пожувати, і дивишся, о, потім виплюнув, то все остальне лишнє. Але щось то ти звідти можеш взяти. Я б сказав би ще, не мститися за себе. Ти можеш подумати, окей, а я ніде не дав приводу? Добре, якщо я навіть не дав приводу, але так люди говорять, так люди думають, чому вони так думають? Ну, окей, я знаю, хто це про мене говорить. І виникає спокуса, а якщо я можу відігратися на цих людях, то я тепер про них почну говорити. Вони про мене, а я про них. О, ні. Знаєте, це саме безглузде, що можна зробити. Ви застрягнете в цій боротьбі. Ви застрягнете в цих розбірках. Ви перетворитеся на постійного, на оце постійне копання в різного роду нечистоті. Знаєте, не можна кинути болотом в когось, не вимастивши руки самому. Ти не можеш кинути болотом в іншого, і при цьому руки залишаться чистими. Колись один пастор, мені так сподобалося, він каже, якщо на тебе квакають жаби, не квакай їм у відповідь. Я говорю, чого? Він каже, ну бо ти не жаба. Каже, якщо ти кит, плавай на глибині, не запливай на мілину, бо жаби з тебе будуть сміятися. Ти на мілині, на оцих рівні цих розборок, ти застрянеш на пузо, воно просто не твоє, ти створений для іншого середовища. А вони будуть квакати ще голосніше на тебе. Не ведися на ці розборки. Хай говорять. Просто віддається в руки Божі. Проаналізував, подумав, відмовився від помсти. Господи, ти розберешся з цим краще. І довірив Господу. У мене колись був випадок, коли про мене почали говорити абсолютні нісенітниці. Я тоді був молодіжним пастором, і молодіжні пастори – це взагалі така вразлива категорія, або ті, хто служить підліткам, молоді, тому що ти постійно маєш справу із людьми, які знаходяться в процесі становлення, в тому числі емоційно. І люди, які ще емоційно не до кінця сформувалися, інколи роблять не до кінця обдумані речі. В тому числі обговорюють тебе.
І знаєте, казав колись Геббельс, той, який був міністром пропаганди у Гітлера, дайте людям 80% правди, добавте 20% неправди, і вони вам повірять. Я коли почув, коли мені розказали, що про мене балакують, я думаю, о, оця частина похожа на правду, але оці 20% зверху. Що ви думаєте? Знайшлися люди, які дійсно, як казав Геббельс, цьому повірили. Більше того, не просто повірили, почали переказувати іншим. О, було прийняте таке рішення, пастор Коля його прийняв. А знаєш, чого він його прийняв? Я тобі зараз розкажу. І воно так пішло, пішло. Ото, як той вітер розносив пір'я, ото, як вогонь, каже Боже Слово, як він може спалити цілий ліс, маленький вогонь. Пішло, пішло, пішло. І врешті-решт це, знаєте, коли ти про тебе говорять, і ти хоч цього не знаєш, то як хтось казав, як мене немає, то можете мене не тільки обсуждати, можете мене навіть набити. Но потім, коли ти про це узнаєш, і на тебе це вивалили, і тобі розказали, я вам чесно скажу, мені тиждень жити не хотілося. Я думаю, ну, я спочатку подумав, які свині, потім подумав, ні, не свині, свині краще. Думаю, які змії. Як можна отак кругом тебе плестися, в лице тобі посміхатися, а цим часом поза очі проти тебе будувати якісь інтриги. Мені так було на душі, я, як зараз пам'ятаю. Так було погано, я думаю, от як мені далі цим людям служити? Як мені далі мати з ними справу? Як мені далі якимось чином думати, як їм можна допомогти? Якщо вони тобі в очі посміхаються, поза очі тебе ненавидять. І на тому етапі я отримав від Бога слово. Можливо, це слово комусь послужить. Воно дуже сильно мене підкріпило. І в тій ситуації, і повірте, у всіх подальших також. 37-й псалом, 5-й вірш говорить такі слова. Доручи Господу свою дорогу. Не виправдовуйся. Нічого нікому не доказуй. Не намагайся пояснити, я не такий, я не такий. Чим більше будеш виправдовуватися, тим більше люди, навіть які не чули про те, що ти такий, а ти вже кажеш, я не такий, вони кажуть, а що там про нього на початку говорили? Ти будеш все глибше і глибше зариватися. Це зибучий пісок. Чим більше виправдовуєшся, тим більше затягує. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а він буде діяти. Він виявить твою праведність, наче світло, і твою справедливість, наче полудень. Будь спокійним у Господі. Давайте ми скажемо це разом. Будь спокійний у Господі. Надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі. Навіть людині, яка має злі наміри. Стримайся від люті і не гнівайся. Не гарячкуй, бо це лише провадить до зла. Я отримав це слово, сів і подумав. А чи не дав я приводу так про мене говорити? Проаналізував і зрозумів. В деяких моментах я дійсно був необережний. Я так розслабився, що я служу Господу, радуюся життю, що я навіть не підозрював, що деякі мої вчинки можуть бути сприйняті під іншим соусом. Окей, мені треба чомусь цього повчитися. Чи треба мені щось доказувати? Точно не треба. Я цим тільки більше роздмухаю вогнище. А що ж мені робити? Як мені бути? Просто довірити це Господу. А Він виведе мою праведність як світло. Він все розставить по своїм місцям. Але потім була ще одна історія. І мені здається, я ні разу публічно про це не розказував. Я знав, які люди, я вичислив. Я знав, якби я хотів відомстити, я знав, кому треба відомстити. І повірте, повноваження і можливості для цього були. Але я віддав це в руки Богу, я сказав, Господь, ні, не я, не я. І через декілька років ті люди, які найбільше зробили мені зла, прийшли до мене і попросили, щоб я їх повінчав. І в цей момент я подумав, що я не знаю, чи я хочу ложити руки на їхні голови. І зрозумів, що це екзамен мого серця. Навіть не на те, чи я простив. Простити то таке. Відпустив, забув, хай Господь з ними розбирається. Господи, ти ж лучше розберешся, ніж я, правильно? Це ж стратегічно правильний крок. В тебе ж можливостей більше, ніж в мене. А о, да, да. Так, я простив. Але коли вони прийшли і сказали, о, Коля, ти можеш нас повінчати? Вони ж не знають, що я знаю. А я знаю. А я подумав, Господи, що це? І зрозумів, це екзамен. Екзамен твого серця. Вас, напевно, цікавить, повінчав чи не повінчав. Мені прийшлось помолитися про це. Я навіть не пам'ятаю, можливо, мені довелося навіть трошки попоститися про це, щоб зробити це від щирого серця.
щоб зробити це від душі. І щоб зробити це, не враховуючи всього негативного багажа, який залишився в минулому. Плітки, наклепи, лжесвідчення. Будь обережний із цими речами. А коли ти став жертвою, просто довір це Богові. І врешті третє, і ми будемо мати молитву, але перед тим, як перейти до третього пункту, я поставлю сам собі, і, напевно, це питання могло виникнути у вас. А до чого це все, що ти сьогодні говориш? Чекай, чого ти вирішив, що нам треба про це почути саме сьогодні? У нас начебто починається місяць благовістя, місяць евангелізації. А ти тут розказуєш нам про сквернослів'я, пустослів'я, сміхотворство, плітки. Хочу показати одне серйозне відкриття, яке Бог мені дав, і зрештою ми будемо мати молитву буквально за декілька хвилин. Якова, 3 розділ, 11 вірш. Якщо можна, покажіть цей шматочок на екрані. Ми сьогодні читали цей текст повністю, але погляньте, будь ласка. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? О, скажіть мені, друзі, виходить з одного джерела солодка і гірка вода? Може таке бути чи не може? Ні. Або з цього джерела тече вода солодка, або солона. І це джерело, воно має якісь там певні хімічні добавки, якісь хімічні елементи. Про що говорить цей текст? Він, звісно, говорить про наші уста. А от з устами нашими може таке бути, що з наших уст тече то солодка вода, то солона? З джерелом таке буває? Ні. А з устами буває таке? То солодка вода з твоїх уст тече, то гірка. Може таке бути чи не може? Може. І знаєте, я над цим задумався, друзі. Але навіть коли це стається, то це ж відбувається не одночасно. Одночасно солодка і солона текти не може. Але може поперемінно. То солодка, то солона. Іншими словами, суть відкриття. Коли тече солодка, то канал вже зайнятий. І коли тече солона, то канал вже зайнятий. Но ти можеш вибрати, що буде текти через тебе в дану секунду. І ви знаєте, що я побачив? Займи свій канал, займи своє джерело солодкою водою, і для солоної залишиться менше місця. Чим більше ти займеш своє спілкування, чим більше ти займеш свою мову, свою реалізацію через уста позитивними речами, тим менше місця залишиться для речей негативних. Один із найкращих способів заповнити свої уста чимось добрим і не залишити свої уста для чогось поганого, це саме те, яку назву носить наш місяць. Це благовістя. І це третій пункт моєї проповіді, який фактично є висновком, але я мушу хоча б коротко, друзі, про це сказати. Чому люди пліткують? Чому люди пустословлять? Бо наші уста не можуть бути пустими. Святе місце пустим не буває. З джерела, в принципі, не може бути такого, щоб джерела ніяка вода не текла. Вона все одно буде текти. А от питання, яка? Або солодка, або солона. І якщо не заповнено солодкою, як ми сказали, потече гірка. Бог запланував, щоб через твої і мої уста текла добра звістка, текло Євангеліє, щоб ми святкували іншим. Але якщо цього не відбувається, то диявол може скористатися твоїми і моїми устами, щоб в момент, коли не тече солодка вода, заповнювати твої уста солоною водою, водою гіркою. У мене питання. Кому ти віддасиш свої уста в управління? Кому ти віддасиш свій штурвал? В руки якому капітану? Диявол хоче, щоб ми лжесвідкували, а Бог хоче, щоб ми свідкували людям про Ісуса. Диявол хоче, щоб наш язик запалювався від гієни, як ми сьогодні читали. А Бог хоче, щоб наш язик запалювався від вогня Святого Духа. Диявол хоче, щоб наші уста ранили інших людей. А Бог хоче, щоб наші уста зціляли і відновлювали інших людей. Диявол хоче, ну ладно, раз ви вже праведники, то хоча б оставайтесь язикатими праведниками. А Бог каже, ні. Якщо ти праведник, і ти прийняв мій статус як дар, дозволь мені взяти в управління і найбільш некерований орган твого тіла,
і найбільш складну сферу, яку настільки важко взяти під свій контроль, що ти інколи можеш не справлятися з цим. Я скажу тобі так, дорогий брат, дорога сестричка. В світі вистачає людей, які сквернословлять. І без тебе. В світі вистачає людей, які пустословлять. І без тебе, і без мене. В світі вистачає людей, які грубо жартують. І без нас, і з тобою. В світі вистачає людей, які пліткують, які зводять наклепи. В диявола вистачає інструментів. Але Господь дивиться на цей світ. І йому завжди не вистачає людей, які будуть нести благовість, які будуть розказувати про Ісуса. Він дивиться і каже, моліть мене, щоб я вислав працівників. Їх не вистачає, є дефіцит. А я думаю, Господи, чи не тому їх не вистачає оцих джерел солодкою водою, що гірка і солона зайняла це місце. І ми можемо просто-напросто називатися праведниками, але в цій сфері жити так, як живе світ. А можемо стати подібними до Ісуса. Перед нами причастя, і я просто хотів би зачитати одну молитву, яку колись я десь особисто навіть не пам'ятаю, де знайшов, чи в якійсь книзі, чи на просторах інтернету, але яку запам'ятав, зафіксував для себе, і до якої не раз подумки звертаюся, коли думаю про життєвий вибір, коли думаю про якісь роздоріжжя, і, зокрема, коли думаю, а хто буде управляти моїми устами? Ця молитва починається словами. Ісусе, ти інший. Ти заговорив із блудницею, коли всі засуджували її. Ти поспівчував митнику, коли всі нарікали на нього. Ти покликав до себе дітей, коли їх хотіли прогнати. Ти пробачив Петра, коли він зрадив тебе. Ти похвалив жертву вдови, коли ніхто не помітив її. Ти виганяв диявола, коли ті, хто поруч, клювали на його приманки. Ісусе, ти інший. Ти пообіцяв розбійнику рай, коли інші бажали йому пекла. Ти покликав Павла слідувати за тобою, коли усі боялися його як гонителя. Ти рятувався втечею, коли тебе хотіли зробити царем. Ти зцілював хворих, коли всі відмовлялися від них. Ти мовчав, коли в тебе плювали, глузували і знущалися з тебе. Ти вмирав на хресті, коли всі святкували Пасху. Ти взяв на себе провину, коли вони омивали руки. Ти воскрес із мертвих, коли всі думали, що це кінець. Ісусе, ти інший. І я вдячний тобі за те, що ти такий. Допоможи мені стати подібним до тебе. Це те, друзі, чим я хотів би сьогодні завершити це слово. Нам всім потрібно уподібнюватися до Ісуса. І коли ми зараз будемо приймати причастя, це шанс сказати, Ісусе, я такий, який я є. Ти святий. Ти інший. Але зараз, коли я буду брати цей шматочок хліба, коли я буду брати цей ковток виноградного соку, я хочу, щоб частинка тебе відобразилася в мені. І я став більш схожим на тебе. І знаєте, останнє, що я скажу, друзі? Коли я про це почав думати, мене просто пронзила одна річ. А до чого першого торкається причастя, коли входить всередину нас? До якого місця? До уст. Дозволь прямо зараз, коли ми будемо молитися, поклонятися Богові і брати причастя, щоб воно торкнулося твоїх уст і освятило їх. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!